Готував теракт у Франції. У Бельгії заарештували іранського дипломата та ще двох його спільників. Поліція підозрює їх у підготовці вибуху на конференції іранських опозиційних груп у вигнанні, що намагаються покласти край владі шиїцького мусульманського духовенства в Ірані. Відомо, що кілька колишніх європейських і арабських міністрів також взяли участь у цьому засіданні. Усього на заході було присутньо 25 тисяч людей. Міністр закордонних справ Ірану уже відреагував на затримання їхнього дипломата, каже, що це цілковита неправда, і країна готова співпрацювати з усіма сторонами, аби встановити усі деталі. Також повідомляється, що зловмисники мають іранське походження та громадянство Бельгії. У них поліція вилучила бомби і звинуватила у тероризмі.